Новорічні знижки в Нідерландах в останній день року, прямо в день святкування перед Новим роком. Огірок завжди тут 99 центів. Вибираємо гарний огірочок на салат. Отакий наборчик для салатику гуакамолі. 2,99. Два авокадо, помідорчик, цибулинка, перчик і лайм на заправочку. Апельсини 2,49 за кілограм. Такі красиві, дивіться. Класні апельсинчики. Соковиті. За 2 кілограма. За 2 кілограма. Думаю, що вона така важка? Ця сіточка за 2 кілограма 2,49. Це для людей. Мандаринки в нас 1,5 кілограма 2,99. Така сіточка. Ось спеціальні такі новорічні з яблучком. Такі, наче пиріжки. Вони жарені в маслі. У нас вже пригощали. От зараз ми теж взяли. Вони 2,49, 4 штучки. Мабуть, їх краще підігріти. О, дивіться, які хамони. Смачненький, жирненький. І ще я знаю, що на Новий рік і на Різдво от їдять отакий от кремчик. Він алкогольний і з вершками. Це типа яєчного лікеру адвокату. Так, ціна його зараз 4,79 за отаку от 0,5 баночку. Він отакий густенький, бачите? Це вважається їжа і десерт для людей у віці. Так, навіть бачите, скинули ціну до €99 на отакі колбаски, на вибір. Такий сервілат. Потім отака з перчиком, дуже смачна, покуштували. Оці от фуети, теж знизили ціну. От цікаво, чи є тут з горішками? Мені дуже подобається фует з лісовим горіхом. Ні, не бачу я. Різні тільки сервілати. Це теж смачний фует. Такі от печивка. Фортуна печивка. Печиво з побажаннями. Зараз бачите, в акції мінус 50%. 2,59. Візьмемо, будемо на вечір. Чим нам зайнятися. Прийшли з магазину. Хочу вам показати, що ж я купила конкретно на новорічний стіл. Так, і дуже приємно, ви знаєте, що дійсно от у нас йдеш в магазин, думаєш, боже, яку суму там треба витратити, щоб зробити новорічний стіл святковий. А тут приємність, тому що те в акції, на те ціни не підняли. От, і це дуже приємно. Значить, що ми купили? Оселедець цей на шубу. В акції 4 штуки за 3 євро, получається 2,99 харінг. Так. Потім крабові палички, свіжі не заморожені, на салат Нік хоче робити. Також на салат набір такий руколи, 99 центів. Далі що? Ось такий набірчик був для салату. І будемо робити, попробуємо зробити отаку от намазочку з авокадо. Теж в акції було. Масло було дешеве, не розібрали. Те, що я завжди купляю. Далі огірок 99 центів, не подорожчав. Оця ковбаска я показувала в магазині. В акції була теж приємно. Взяли таку з перчиком. Помідорки, ну акційні мені вже не попали, по 500 грам, були теж в акції, розібрали, я взяла меншу баночку, 250, що це мені треба, сметанка на голубці,
томатний сік на голубці теж. Оці булочки я дуже люблю в духовці розігрівати. Розігрієш, вони як свіженькі, можна зробити якісь канапочки красиві. Так, і ось раз показую мої голубці, які я буду робити. Заморожені у мене, у нас ще будуть голубці на новорічний стіл. Так, що у нас буде з десертів? На десерт я купила все-таки оці от з яблучком, такі наче пончики, вони в маслі жаряться. Там дівчинка стояла, продавала їх, вони як олієболен, тільки всередині з яблучком. І тірамісу, люблю от цієї фірми тірамісу, в дірку є завжди, смакота. Мені дуже подобається це тірамісу. Так, і ще хочу вам показати, значить, що у нас буде на десерт. Це от такий от адвокат, такий густий лікерчик, який накладається в фужерчик такий. От, і зверху вершки, збиті вершки. От такий десерт буде у нас. Він алкогольний трошки. От. Ну, крім того, є в нас вино. Шампанське ми не любимо з Ніком. Так, ну, сате соус теж у нас до м'яса, яке я вже показувала. Індичка в нас є, і у нас є гірчичка. Так що приступаємо збирати наш новорічний стіл. Думаю, всі ви цим займалися вчора. І можете мені розказати, що у вас було на новорічному столі. І мені буде дуже приємно від вас почути, що цікавого ви готували. Підскажете мені якісь цікавенькі рецепти. От, і, звичайно, як кажуть у нас в Україні, треба гарно зустріти Новий рік, щоб був достаток, щоб не були люди голодні в першу чергу. Ну і дочекатися нам миру. Готові мої вже голубці. Дуже зручно. Раніше зробила, заморозила, а тепер скільки треба собі приготувала. У нас гостей не буде, так що нам вистачить з Миколкою. Ну ось, салатик у нас уже готовий з крабовими палочками. Тут, як ви бачите, і помідорчик, і огірочок, і моцарелка, крім крабових палочок, і яєчко. І от такий от соус до нього, оливкова олійка, соєвий соус і чесничок. А ще буде тут рукола перед подачею і інший вид салатку, листочки. От так у нас вже перший салатик є. Та-да-да-да-да-да, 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 та-да-да-да, та-да, та-да-да-да-да-да, та-да-да-да-да-да. О, класна забава. Отак от Нік постарався.